Окрім винищувача, Білорусь останнім часом тримає неподалік кордону з Україною гелікоптери на випадок заходу. Безпілотний літальний апарат з білоруського аеродрому Барановичі злетів винищувач після появи інформації, що один з безпілотних літальних апаратів, якими Росія цієї ночі атакує Україну, залетів у Білорусь. Про це у ніч проти середи, 31 липня, повідомляє моніторинговий канал «Білоруський ГЮН». 15 хвилин тому на аеродромі Барановичі було піднято в повітря винищувач ВПС-РБ. Політ, ймовірно, пов'язаний із перехопленням російського безпілотника Шахед-136-131, йдеться у повідомленні. Окрім того, за даними каналу, останні два тижні на аеродромі Бобруйськ практично щодня чергували гелікоптери Мі-8 та Мі-24 ВПС-РБ. Причина – прагнення скоротити підлітний час до кордону з Україною для перехоплення російських шахедів, що залітають до Білорусі, пише білоруський ГЮН. Пізніше канал додав, що у повітряний простір Білорусі цієї ночі могли зайти кілька шахедів. Нагадаємо, 16 липня у Білорусі впав і вибухнув запущений РФ «Шахед». Це був вже третій випадок прольоту «Шахед» над Білорусю за тиждень.